На Росії знову палає. Цього разу у Москві спалахнула пожежа на Мікоянівському м'ясокомбінаті. Відомо, що вогонь спалахнув ввечері 2 грудня. На місці працювали надзвичайники. Як інформують пропагандистські телеграм-канали, відомо, що у будівлі м'ясокомбінату горів дах. В результаті пожежі оголосили підвищений рівень складності та повідомили, що є загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. Для гасіння вирішили навіть застосувати пожежний гелікоптер. Усього з палаючого приміщення рятувальники евакуювали 20 людей. Про постраждалих наразі не повідомлялось.